На центральному мості Дніпра нарешті запрацювали реверсні світлофори. Встановили їх ще в неділю, 24 червня. Прилади будуть показувати напрямок руху. З 6 ранку з лівого берега на правий доступні дві смуги, з правого на лівий – одна. З 15 години рух мусить змінитися навпаки. З правого берега – дві смуги, з лівого – одна. Такий графік роботи світлофорів узгоджували з департаментом транспорту. Згідно зі схемою руху, на проїжджій частині мосту нанесли тимчасову розмітку. На купівлю 4 реверсних світлофорів з міського бюджету виділили 192 тисячі гривень. Покупку чиновники вважають обґрунтованою, мовляв, хоча світлофори працюватимуть лише 2 місяці, але це полегшить роботу комунальників та пересування дніпрян через міст під час ремонту. За 10 минут до зміни движения в 5.50 і в 14.50 буде загораться жовта стрілка інформаційна для водителей на 5 минут о зміні движения з середньої полоси уход вправо. Через 5 минут буде загораться красний крест в 5.55 і в 14.55 о том, що остається на мосту 2 полоси для окончания движения в тому або іному направлении.